В тендерах Обленерго брало участь, вони, понятно, виграли, підписали угоди, і так би вони цілий рік би, потім, понятно, ж ми платили, та й усе. А так виходить, якби нова громада, вибори пройшли, ми тільки в січні поприймали села ці всі об'єкти, і тільки в січні провели тендера, і вони взяли участь, також взяли участь. Якби вони були незгодні, чи це було незаконно, з нашими умовами вони не брали навіть участь, але вони взяли, а тепер вони підписують на сьогодні договори. Не підписують договори, йшлють нам попередження про відключення електроенергії. По-перше, опори всі ті, що на сьогодні використовуються, ті, що нарахували по 18 гривень, вони вже на сьогодні скинули по 3 гривні. Це опори, давайте казати так є, це колгоспи, раніше вели освітлення, це підприємства, які купляли, держава і так далі. Ми надали, дайте нам, будь ласка, право встановлюючі документи на ці всі, як кажуть, їхні опори і все остальне. Ну, понятно, нам ніхто поки нічого не дає.